Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Невже вода проточила каміння, пише екс-депутат Віталій Купрій. А решта набу заступника міністра, якому Єрмак довірив велике будівництво на хабарі у 400 тисяч доларів. крали на генераторах, як я і казала. Після висвітлення журналістами інформації про те, як міністр оборони Олексій Резніков разом із підлеглими закуповує для військових харчів по цінам, які у рази вище ринкових яйця по 17 гривень за штуку, коли. Я купляю в екомаркеті за 5». після масового недекларування своїх остатків нардепами від «Слух народу купівлі на підставних осіб елітної нерухомості на десятки мільйонів гривень Павло Халімон. Після витрачення у розпал бойових дій на дороги півтора мільярдів гривень. Начальником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентином Резніченком як виявилося, що пішли вони на фірму його коханки, шахраїв, яких розшукує ФБР після фактів розкрадання топ-чиновниками військової адміністрації гуманітарної допомоги вагон. Нами у Запоріжжі, також у Київській та Чернігівській областях, після виявлених масштабних крадіжок піску, які здійснювала фірма депутата зрадника від ОПЗЖ Нестора Шуфрича за підтримки секретаря РНБО Олексія Данілова, після чисельних оборудок на відновлені громади, які постраждали в результаті бойових дій, кошти платників податків на Київщині, списувалися підлеглим Олексія Кулеби за роботи, здійснені потерпілими за власний рахунок, зокрема у селі Мощун, яке зупинило окупантів на підході до Києва. Киша Безлад зараз твориться у місті Героя Гостомель його начальником військової адміністрації Сергієм Борисюком. Візьміть хоча б не використання гуманітарної допомоги Польщі модульних містечок, які з травня місяця минулого року залишаються не підключеними до комунікації, попри шалений попит на тимчасове житло, і робиться президентська вертикаль влади писати можна безкінечно, і це лише про крадіжка, корупцію та безгосподарність чиновників. Про пряму їх співпрацю з ворогом поговоримо іншого разу. Чекаємо з. Справ справжніх посадку не фейкових, це те, чого ми всі очікуємо від наших інституцій, від держави. Ми всі маємо кожен своє робити для нашої єдності. Сила суспільства і міцність держави поєднуються саме справедливістю. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.